П'яного працівника поліції затримали в Кіровограді патрульні. Вночі вони зупинили «Лексус», яким керував колишній заступник начальника ДАІ в Кіровограді, а нині працівник Знам'янського відділу поліції. За інформацією патрульних, чоловік був у напівпритомному стані. На місце події викликали швидку медичну допомогу. При спілкуванні з водієм патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Від перевірки на алкоголь він відмовився. На правоохоронця склали адмінматеріал і вилучили водійське посвідчення. Користувачі соцмереж та інтернет-видання повідомляють, що місяць тому автомобіль з такими ж номерами збив в обласному центрі 8-річного хлопчика. Тоді за кермом була дружина екс-даївця.